На розгляді отакий монітор, приймач GPS-сигналу, який встановлюється у тракторі і відображає інформацію про стан обробки поля. Виробник, чи точніше бренд Кверленд, цей монітор повністю ідентичний до моделі Matrix виробника TJET. Несправність, проблема полягала в тому, що монітор загалом правильно відображає на екрані стан обробки поля оприскувачем, але іноді відображає цю інформацію некоректно, а саме оброблену ділянку поля маркує як необроблену, як зеленим, а і навпаки, необроблену ділянку позначає як ту, де вже пройшов оприскувач. Ще й інші глюки відбувалися на цьому моніторі. Зараз монітор приведений до ладу. Несправність була на платці. Платка, тому що вона маленька, десь 4 см на 2,5-3. Платка приймача GPS-сигналу, в ній була проблема. Загалом її вирішено. Зараз працює монітор коректно.